Олена Кушнірина живе у п'ятиповерхівці на вулиці Степана Бандери, 106. Жінка розповідає, нещодавно у їхньому будинку працівники Тернопільміськгазу проводили технічне обслуговування газових мереж. Вони вилізли через вікно першого поверху на трубу, ось цю жовту, що проходить поверх першого поверху, взяли щітку дротяну і обчухрали порохи, бруд, все, що було на щітці. Я спустилася, бо треба було виходити по справах, запитала, що ви робите. Він каже, таким чином ми обслуговуємо, тобто щищаємо бруд. Все. Це вся їхня була робота. Я запитала, чи потрібно додатково буде оплачувати за їхні послуги. Вони так, орієнтовно за квартири 3-5 гривень. Коли в чаті нашого будинку поширили інформацію, що треба оплачувати суму значно більшу, і це вже було не 3-5 гривень, а 197 гривень, ми почали з кожної квартири, ми почали розбиратися, чому саме таку велику суму, на що вони повідомили, ми обслужили ваш будинок, і має бути саме така сума. Чому так, ми не знаємо. І ГОСББ має звертатися в суд. З головою ОСББ будинку на вулиці Степана Бандери, 106, зустрітися нам не вдалося, бо її не було у Тернополі. Про це ми дізналися із телефонної розмови. Керівник Ради голів ОСББ Тернополя Сергій Лупак приїхав, щоб поспілкуватися з мешканцями. Каже, це один з найбільших багатоквартирних будинків Тернополя. У ньому 12 під'їздів і 125 квартир. Загалом за ці послуги з технічного обслуговування газових мереж людям нарахували 25 тисяч гривень. Якщо ми візьмемо перелік багатоквартирних будинків, по місту Тернополю, в яких має бути проведено технічне обслуговування внутрішньобудинкових газомереж, це сума набіжить 16 мільйонів. По даному будинку ця сума буде, кожен мешканець може свого будинку, звісно, ознайомитися на сайті «Тернопільміськгаз». По даному будинку по Степана Бандери 106 сума буде 25 тисяч. Технічний огляд проводиться від запірної арматури на вході в будинок до запірної арматури в квартирі, абонента, тобто до крана перед лічильником. Голова правління ОСББ даного будинку опитав в групі будинку, чи до вас в квартиру заходили газовики, щоб оглянути тих газові мережі, бо фактично воно має до квартири зайти. Жодна квартира не повідомила, що до них приходили і здійснювали технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Багато труб газових закриті дашками, багато труб газових проходять через балкони. Як проводили технічне обслуговування газових мереж, не попавши в квартиру, це означає, що роботи були проведені неналежним чином. Пенсіонери, які мешкають у будинку на проспекті Степана Бандери, 106, розповідають, також бачили, як проводили техогляд газових мереж. Просто крани зрухали і все. Ніхто кранів не змашував, не обслуговував кранів, абсолютно нічого не робили. В квартирі ніхто не заходив. Має бути якийсь хоч раз пройтися на рік, подивитися на крани, а в хаті спитати, як там, чи вони мають якісь там прилади, все. Може, де на стиках, може, десь газ проходить, ще що-небудь. А це будинок на вулиці Героїв Крут, 4 у Тернополі. Пенсіонерка Марія живе тут більше 40 років. Розповідає, бачила тут газовиків на початку тижня. В квартирі нічого не робили, а на дворі щось там провіряли. Щось там шкрабали трошки, як то кажуть, сиділи під дому. Один шкрабав, їх вітро сиділо. Такий був, а що там далі, я не знаю, що вони. Ну, що шкрабали ту трубу. Андрій Теслюк, голова ОСББ на вулиці Героїв Крут, 4. Чоловік розповідає. Вони приїхали і провірили всі крани. Так? Всі крани, які були зверху от по трубі, труба там насидає вздовж будинку, саме кінець. Так вони були перевірені. Причому, коли от вилазили на цей дашок, зроблений з металу, то звичайно, що вони його поламали. Попросили вже, правда, тоді мене, щоб я надав доступ до кранів. Потім ще по під'їздам пройшлися. Там в під'їздах теж є такі засувки на кожен стояк в під'їзді. Ще їх перевірили на витік. І все. Це всі роботи, які були зроблені. Щоб там ходити по квартирам, перевіряти, ще цього всього не було. Перевіряння під тиском не було. Ну, тобто, от такі от роботи, які заплановані і в них є в переліку, вони до кінця проведені не були. За послуги технічного обслуговування газових мереж люди повинні будуть заплатити додатково, каже Андрій Теслюк. На даний момент по нашому будинку це десь орієнтовно 150 гривень з квартири. Тобто в ті 150 гривень однозначно має входити кожна частинка тих робіт, які мали би бути зроблені. Я ж бачив там три роботи, які були зроблені тільки. Тобто ніякого акту виконаних робіт
не було надано, що ми зробили ось таке, таке, таке. Ніхто під ним не підписував. От я особисто не підписував, і мешканці, наскільки я знаю, теж не підписували. Сергій Лупак каже, неодноразово звертався до головного інженера «Тернопільгазу» з вимогою надати інформацію про виконання роботи, однак відповіді не отримав. Згідно це наказу, по якому робиться технічне обслуговування, на п'ятий день після проведення робіт усі роботи мають бути висилені актом на сайті «Тернопільміськгаз». Якщо ми сьогодні переглядали сайт «Тернопільміськгаз», жодного багатоквартирного будинку немає в переліку, в якому проведено технічне обслуговування і скільки це буде вартувати. За коментарем щодо технічного обслуговування газових мереж у багатоквартирних житлових будинках, ми звернулися до підприємства «Тернопільміськгаз». Представники ПРА «Тернопільміськгаз» зобов'язані зайти в кожну квартиру до першого відключаючого пристрою перед газовими приладами, перед вузлом обліку. Вони повинні перевірити справність відключаючих пристроїв перед вузлом обліку. Якщо нема вузла обліку, це перший кран перед газовими приладами. Вони повинні перевірити тягу, справність кріплення газопроводів, обстеження і змазка кранів, протирка кранів, очистка кранів від фарби, пофарбування. Акти виконаних робіт з технічного обслуговування газових мереж знаходяться у внутрішньобудинковій службі, розповідає Галина Панюс. Що стосується оплати за послуги з техобслуговування, каже. Вартість робіт по технічному обслуговуванню для кожної багатоквартирної будинки буде іншою. Вона буде залежати від обсягу робіт, проведених на даному будинку, від складності тої робіт, від довжини газопроводу, газопроводів лежаків, стояків, відключаючих пристроїв. Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.